Володар – звання народний художник України, лауреат премії імені Тараса Шевченка в галузі образотворчого мистецтва, неперевершений художник та справжній патріот України. Таким Данила Нарбута знають не лише в Черкасах, а далеко поза його межами. А рідні та друзі пам'ятають його передусім як добру, розумну, веселу та компанійську людину. Бо він вставав 5 годин ранку, в 10 він уже снідав і до 5 оце він малював. А тоді цілий день він був вільний і ми завжди до нього приходили. А як приходили, бо мимо його пройти не можна було. Цьогоріч Данилові Нарбуту виповнилося б 96 років. До дня його народження черкаські митці відкрили виставку робіт художника на козацьку тематику. Численні прихильники під супровід козацьких пісень знайомилися із історією держави, зображеною у персоналях на полотнах. Маєш крила, маєш силу, ще коли літати. Художник театру «За освіту» Данило Георгійович за своє життя оформив сотні вистав. Із 1965 року Данило Нарбут був головним художником Черкаського драмтеатру. Він створив костюми та декорації до 70 постановок, але живописом всерйоз зайнявся тільки на пенсії. Він сказав, а що б було тоді, якби я помер в 60 років? А було б те, що я б нічого не зробив би в малярстві. Саме в той період, після театральної його творчості, Данило Георгійович запрацював настільки активно, настільки патріотично, настільки високомистецька у нього появилася якась енергія. Сьогодні особливим авторським стилем Данила Георгійовича можуть насолоджуватися прихильники його творчості. Окрім виставки Краєзнавчого музею, вони можуть завітати й у художній, де діє Нарбутова світлиця. А невдовзі, обіцяють владці, відкриється окремий музей. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вік Кановини.